24 червня Лохвицька районна організація Українського товариства мисливців та рибалок влаштувала змагання. У ньому брали участь по одному учаснику 15 первинних мисливських колективів району з 18 існуючих. Змагання, власне, тривали з 8 години ранку до 10 вечора. Найбільший улов був 530 грам. Рибалкам попадалися на гачки карасі, плітки та окуні. Переміг у змаганнях представник Лохвицького колективу номер 2 Володимир Шамкало. Друге місце виборов Роман Лисенко з первинного колективу Заводського спиртокомбінату. Третім став Олександр Козицький з Яхників. Дісталася нагорода й одному з найстаріших рибалок Лохвиччини – Володимиру Московчуку. Також нагородили й наймолодшого учасника змагань Станіслава Манжолу. Голова районної організації Українського товариства мисливців та рибалок Іван Панченко вручив переможцям призи – снасті для риболовлі та відпочинку на природі. Після урочистої частини весь улов почистили та зварили казан справжньої рибальської юшки. Її разом з учасниками змагань смакували голови первинних колективів, активісти організації, мисливці та жителі Безсал.